Традиційно в останню неділю березня, яка цього року припадає на 26 число, Україна переходить на літній час. Стрілки годинників переведуть о 3-й годині ранку. Тож вставати доведеться на годину раніше. Менше сну, більше стресу. Ми запитали у перехожих, як вони ставляться до зміни часу та чи не впливає переведення годинників на їхнє самопочуття. Перші пару днів, звісно. Що робите для того? Щоб... Нічого, так, на самому походу. А як ви адаптуєтеся до зміни часу? Плохо. Чому? Бо то нереально, то неправильно. А як потрібно? Так, як є. Тобто ви вважаєте, що не треба переводити? Так, точно. Для мене це не важливо. Так, поки молодий, то не впливає, я б так сказав. Але для старших людей це досить важливо. Бачу, що їм важче, вони важче до цього звикають. Це тільки перші 2-3 дні, а потім ні. А як адаптуєтеся? Якщо гарна погода, то добре. Якщо сонячно, приємно, то добре. Якщо дощі, тоді трошки гірше. Дуже багато причин. І не здоров'я, і деньги, і усталості, і щось нерви. Ну, багато чисто чоловічих таких. Люди рекомендують, щоб уникнути стресів, потрібно раніше лягати спати. Можливо, швидше лягати спати, та. Щоб краще, можливо, якось краще харчуватися. Так. Раніше лежати спати, раніше вставати. Займатися спортом. Тож. Як краще адаптуватися до переходу? Ой, хорошо жити, спокійно. Ой, дуже багато треба говорити на цю тему, щоб... Не знаю. Надо любить людей, надо любить жизнь, надо жить в мире вот с соседями, со всеми. Буде тяжко, але ми до цього готові. Ви готові вставати до школи? Так. У кожному мінусі плюс. Як кажуть, навіть у хмарну погоду можна зберігати сонячний настрій. Тому закарпатці залюбки згадують курйозні історії, пов'язані із переведенням стрілок годинників. Тоді, кажуть, було не до сміху. Одного разу запізнився на поїзд. Так, власне, із-за цього. Ну, це так. І як потім вийшла ситуація? Ну, переклали цю поїздку. Це такий був тільки у нас місцевий. Ну, по області, так. А одного разу, до речі, з цими гаджетами теж не завжди виходить услідити. Ні, а раз, що вони переведуться автоматично, ти встаєш і думаєш, от, що ще... Та. І деколи бувають накладочки такі ось. Були, тому що то переводиться обично в неділю. Ти думаєш, що то там 10-та година, а то ще 9-та година, чи навпаки. Було таке, що забули перевести, тільки зранку пригадали, то вже поспішали і на роботу, і в школу. Дуже так швидко. От було таке. Було. Тому, щоб не вийшло плутанини, закарпатці пропонують звіряти час на своїх годинниках з іншими. Нагадаємо, поки що в Україні переводять стрілки годинників двічі на рік. В останню неділю березня переходимо на літній час і в останню неділю жовтня – на зимовий час.